11 травня у Славутичі відбувся захід згуртованості, загальноміська культурна акція єдності, до якої долучились місцеві жителі та нові славутичани, які разом поринули у святкову національну патріотичну атмосферу події. Такі заходи об'єднують родину, об'єднують громаду, об'єднують нашу націю. Сьогодні ми демонструємо ті якості, які наближають нас до перемоги. Як заходу пройшов третій випуск проєкту «Перевтілення». Головною героїнею сюжету стала неймовірної краси та сили духа жінка Оксана Пилипенко-Голошубіна, мати Андрія Кирієнка, захисника, який, на превелику жаль, загинув, захищаючи батьківщину. Над новим образом працювали славутичанки, вправні майстрині в галузі краси та досвідчений психолог центру Ольга Мельник. Дівчатам вдалося підкреслити чарівну вроду учасниці, що додала їй впевненості, блиску очей та підняла настрій. Оксана вийшла на сцену кіноконцертного комплексу, де в залі на неї чекали. Її опора, її підтримка. Чоловік, дві онучки та невістка. Приємно спостерігати за такими миттєвостями, які приносять щастя людям, змінюють їх настрій і життя. Всі наряди, в яких ми побачили героїну сюжету «Перевтілення» Оксана Пилипенко-Голошубіну, організатори проєкту подарували їй на згадку. Висловлюємо щиру вдячність усім, хто долучився до таких масштабних і важливих подій. Альона Пугач, Амак, Тетяна Юдіна, Аніта Маруженка, Олександр Купний, Анна Темнікова, Анастасія Зінченка, Незнамова, Інна Казімір, Джаміля Скупая, Ніна Борошевська, Ніна Ходаківська, магазин «Міла Мода».